Відбувся перший приватний вихід у відкритий космос. Старлайнер повернувся на Землю без людей, а Європу Кліпер все ж запустять у жовтні. Вчені визначили, що прискорює сонячний вітер, та знайшли за допомогою Джеймса Вебба 6 планет-вигнанців. Чому Бебі Коломбо довелося змінювати траєкторію навколо Меркурія і чим важливий розгорнутий на орбіті Землі сонячний вітрильник? Запуски та новини про розбірки SpaceX і FAA теж на місці. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте безкисневу атмосферу, ми переходимо до новин. Відбувся перший в історії приватний вихід у відкритий космос. Екіпаж на чолі з мільярдером Джаредом Айзекманом здійснив цей історичний вихід на борту капсули SpaceX Crew Dragon, продемонструвавши можливості нещодавно розроблених для таких прогулянок скафандрів. Ця віха стала наступною після рекордного підйому на висоту 1400 кілометрів, що є найвищим показником для пілотованої місії з часів програми NASA «Аполлон». Вихід у відкритий космос офіційно розпочався з того, що екіпаж пройшов продувку скафандрів, під час якої через їхні скафандри EVA, розроблені SpaceX, пройшов чистий кисень. Було задіяно дві окремі кисневі лінії – первинний О2 для дихання і вторинний О2 для охолодження скафандрів. Після подачі кисню в скафандри було збільшено тиск, тож екіпаж перевірив костюми на герметичність. Переконавшись, що скафандри повністю функціонують, екіпаж приступив до розгерметизації кабіни Crew Dragon. Цей процес призвів до вакууму в капсулі, що майже відповідав космічному середовищу ззовні. Процедура зайняла близько 8 хвилин, після чого екіпаж був готовий до відкриття люка. Готуючись до виходу з космічного корабля, інженери SpaceX встановили поручні всередині Crew Dragon і розгорнули спеціальну драбину, що отримала назву Skywalker, у верхній частині капсули. Командир місії Джаред Айзекман був першим, хто відкрив люк Crew Dragon. Після кількох спроб і маневрувань Айзекман вийшов з капсули. Він провів зовні понад 10 хвилин, тестуючи гнучкість костюма EVA та спостерігаючи за приголомшливим видом на Землю з висоти 730 кілометрів. Після того, як Айзекман повернувся до капсули, назовні вийшла інженер SpaceX Сара Гілз. Піднявшись драбиною Скайвокера, вона виконала серію тестів на мобільність у новому костюмі. Згодом люк Crew Dragon було закрито, а кабіну регерметизовано. Весь вихід у відкритий космос тривав трохи менше 2 годин від початку до кінця. Обидва члени екіпажу благополучно повернулися до капсули, а ті двоє, що не брали участі у виході, провели цей час у таких самих скафандрах, допомагаючи колегам та слідкуючи за важливими показниками. Тепер команда зосередиться на проведенні решти досліджень, біологічних тестів та спостережень для NASA і випробувань лазерного зв'язку угруповання Starlink. Повернення астронавтів на Землю очікується 15 вересня. Космічний корабель CST-100 Starliner у безпілотному режимі повернувся на Землю. Посадка відбулася у космопорті White Sands Space Harbor у Нью-Мексико 7 вересня, через 6 годин після відстикування від Міжнародної космічної станції. Повернення відбулося за розкладом. Увечері 6 вересня Starliner відстикувався від МКС і здійснив кілька запалювань двигунів реактивної системи управління, що вивело його на безпечну відстань близько 2 кілометрів від станції. NASA повідомило, що труднощів із маневрами не виникало, а вхід в атмосферу пройшов за планом, після чого корабель спустився на 3 парашутах і приземлився на повітряній подушці. Хоча управління заявило, що всі 27 двигунів реактивної системи управління відпрацювали справно, без проблем не обійшлося. Під час сходження з орбіти два агрегати нагрілися сильніше, ніж очікувалося, але не відмовили. За словами керівника програми комерційних екіпажів NASA Стіва Стітча, інженери змінили програмне забезпечення космічного корабля, щоб надто гарячі двигуни не вимикалися. Однак вони не знають, чи було досягнуто температури, яка вимкнула б їх, якби змін не вносили. Крім того, з поки що незрозумілої причини не спрацював один із 12 двигунів на модулі екіпажу. Тепер NASA і Boeing зосередять свою увагу на усуненні неполадок із двигунами та витоками гелію. Вони не повідомили, скільки часу і фінансів може потребувати такий процес. На нинішній момент програма Starliner коштує для Boeing вже 1,6 мільярда доларів, і в міру ремонтних робіт сума зростатиме. Першу експлуатаційну місію Starliner-1 уже відкладено управлінням із лютого 2025 на дату не раніше серпня того ж року.
Стіч зазначив, що під час місії було виконано до 90% поставлених перед нею цілей і вважає правильним рішення про повернення корабля без екіпажу. Астронавти Баррі Уілмор і Суніта Уільямс повернуться додому в лютому 25-го року разом із місією Крю-9, до якої їх уже офіційно включили. Примітно, що на брифінгу після посадки вкотре не були присутні представники компанії Boeing, хоча в заяві NASA повідомлялося про участь двох її керівників. NASA оголосила, що припиняє підготовку до старту місії Escapade. Вона мала бути запущена в жовтні в дебютному польоті ракети New Glenn компанії Blue Origin. Управління ухвалило таке рішення більш ніж за місяць до старту через побоювання, що носій не буде готовий до запуску. New Glenn ще належить пройти завершальні випробування та складання. У Blue Origin упевнені, що підготовку ракети можна завершити за 9 діб. Однак NASA хотіла б мати більший запас часу перед початком заправлення New Glenn паливом, з огляду на складнощі з його видаленням у разі затримки старту. В межах місії Escapade два невеликі апарати Blue та Gold мали вирушити до Марса для вивчення взаємодії його магнітосфери із сонячним вітром. Апарати побудувала компанія Rocket Lab, а сама місія є частиною програми NASA з планетарних досліджень Simplex. Наступною можливою датою старту Escapade є весна 2025 року. Носієм так само може виступити New Glenn. Цей період лежить за межами традиційного пускового вікна до Марса цієї осені, та воно не буде відкрите ще близько 2 років. NASA не розкрило деталей про потенційні дати старту місії та прибуття до Червоної планети. За такого розкладу дебют New Glenn змінить формат і стане сертифікаційним стартом у рамках програми з Національної безпеки космічних сил США. Спочатку таким мав стати другий політ ракети Blue Origin. Як корисне навантаження буде відправлено технології для космічного буксира Blue Ring, призначеного для заправки, транспортування та розміщення супутників в космосі. Пускове вікно буде відкрито з 13 по 21 жовтня з можливістю зсуву до початку листопада, а сам старт відбудеться з мису Канаверал у Флориді. Також NASA повідомило, що місія Європа Кліпер пройшла передпускову перевірку та переходить до фінальної стадії підготовки перед стартом. Апарат вартістю 5 мільярдів доларів призначений для вивчення супутника Юпітера Європи та його крижаного океану. Він вивчить його хімічний склад і охарактеризує поверхню. Метою Європи Кліпер не стане виявлення життя як такого. Місія має з'ясувати, чи є океан придатним для нього взагалі. На нашому каналі є велике відео про цю місію. Можете подивитись його за посиланням в описі під дайджестом. У травні цього року випробування транзисторів апарату показало, що вони можуть вийти з ладу за доз радіації нижчих за заявлені. Оскільки Юпітер і його супутники мають суворе радіаційне середовище у 20 тисяч разів сильніше за земне, то місія опинилася під загрозою зриву та перенесення на кілька років. Тоді інженери почали посилені перевірки апарата для розуміння, наскільки різні його системи схильні до радіаційного впливу. Випробування проводилися в лабораторії реактивного руху NASA, у Центрі космічних польотів імені Годдарда та лабораторії прикладної фізики. Тести показали, що жодна з систем не постраждала від потенційного пошкодження транзисторів радіацією. За словами менеджера місії Джордана Еванса, у кожній із понад 200 схем є достатній запас для того, щоб витримати навантаження. В такому разі в місію не вноситимуть змін, окрім коригування нагрівання деяких приладів під час перебування поблизу Європи. Висока температура дасть змогу транзисторам швидше відновитися від впливу радіації після прольоту над супутником. Заключний етап підготовки до старту передбачатиме інтеграцію з носієм, яким виступить ракета SpaceX Falcon Heavy, і заправлення апарату 3 тоннами палива. Пускове вікно відкриється 10 жовтня та триватиме близько 3 тижнів. Планується, що Європа Кліпер прибуде до Юпітера у 2030 році і зробить кілька десятків обльотів Європи. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує нас на Донателло, YouTube, Patreon та Buy Me a Coffee. Ваші донати – це те, що дозволяє нам підтримувати і розвивати проєкт. Саме завдяки вам ми можемо оплачувати працю наших авторів, сервери для сайту та всі необхідні ліцензії і послуги. Для тих, хто розмірковує над можливістю приєднатися до нашої спонсорської родини, ви можете допомогти нам створювати ще більше цікавого та якісного контенту. Ми не розміщуємо сторонньої реклами, тому наша незалежність і можливість працювати наповну лежать у ваших руках.
Кожен спонсор отримує бонуси. Ранній доступ до відео, ексклюзивні ролики щомісяця, включення вашого імені у список подяк в кінці оригінальних роликів, а також можливість впливати на вибір тем чи ставити пріоритетні питання для космодовідкової. Це наш спосіб сказати дякую за вашу віру в Альфа Центавра. Якщо ви готові допомогти нам і хочете дізнатися більше, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви зможете зробити щомісячний внесок або ж просто одноразовий донат. Ваша підтримка має велике значення для нас, і ми вдячні за кожен внесок, що допомагає нам йти вперед. За допомогою даних космічних зондів Європейського космічного агентства Solar Orbiter та NASA Parker Solar Probe, вченим вдалося наблизитися до відповіді на питання, який механізм відповідає за нагрівання та прискорення сонячного вітру. Як виявилося, важливу роль в цих процесах відіграють великомасштабні електромагнітні коливання, що поширюються вздовж силових ліній магнітного поля. Роботу було опубліковано в журналі Science 29 серпня. Сонячний вітер – це постійний потік заряджених частинок або плазми, які виділяє сонячна корона. За секунду такий потік переносить із Сонця до 10 в 9 ступені кілограм речовини. Залежно від швидкості частинок, сонячний вітер поділяють на класи – повільний та швидкий. Також існують спорадичні високошвидкісні потоки. Коли частинки досягають нашої планети та зіштовхуються з молекулами атмосфери, це викликає полярне сяйво. Астрофізики вже давно запропонували гіпотезу, згідно з якою відповіддю на це енергетичне питання є хвилі Альфвена. Проходячи через наелектризовану плазму, струми і магнітні поля можуть формувати різні хвилі. Альфвенівські являють собою поперечні хвилі, які проходять уздовж силових ліній магнітного поля, в якому перебувають. Вони можуть накопичувати енергію та проносити її через плазму. Завдяки тому, що в лютому 2022 року зонди Solar Orbiter та Parker опинились в одному потоці сонячного вітру, вченим вдалося підтвердити це припущення. Parker перебував у зовнішньому краї корони, близько 9 мільйонів кілометрів від Сонця, а Solar Orbiter далі, поблизу орбіти Венери, на відстані приблизно у 89 мільйонів кілометрів. У такий спосіб дослідники спостерігали альфвенівські хвилі, щойно ті з'явились, та через 45 годин після цього, і порівнювали потоки плазми в двох точках. Після перетворення даних в енергетичні величини, зокрема в потік хвильової енергії, виявилося, що поруч із Сонцем у магнітному полі зберіглося близько 10% енергії. У точці перебування Solar Orbiter це число знизилось до 1%, проте плазма прискорювалася і охолоджувалася повільно. Порівнюючи дані, команда дійшла висновку, що розсіяна енергія, яку несли хвилі, відповідає прогнозованому нагріванню та прискоренню сонячного вітру. Тепер астрофізики планують розширити свій аналіз на повільний сонячний вітер і поспостерігати, чи працює такий механізм у ньому. До того ж, нові знання можуть бути потенційно застосовані до інших зірок типу нашого світила, або ж взагалі до тих, які мають вітер. 24 квітня NASA запустило в космос найновіший сонячний вітрильник під назвою Advanced Composite Solar Sail System – ACS-3 – ракетою «Електрон» компанії Rocket Lab. 29 серпня оператори управління повідомили, що його було успішно розгорнуто на навколоземній орбіті. Сонячне вітрило – апарат, який працює лише на енергії Сонця. Попри те, що фотони не мають маси, вони можуть створювати імпульс при взаємодії з об'єктом, відбиваючись від нього та штовхаючи в певному напрямку. Такі апарати мають низку переваг, їхні силові установки легкі та не вичерпують паливо, тому місії з ними є дешевшими. Окрім того, вони працюють набагато довше. З огляду на те, що сонячний вітер не надто дужий, його сила зменшується з відстанню від зірки, вітрило буде тим потужнішим, чим більша в нього площа. ACS-3 є частиною програми NASA під назвою «Технології малих космічних апаратів», що має на меті швидке розгортання малих місій з унікальними можливостями. Безпосередньо апарат являє собою кубсат із 12 блоків, побудований компанією Nano Avionics. У розгорнутому стані вітрило утворює квадрат розміром 80 квадратних метрів, приблизно вдвічі менше за тенісний корт. Композитні стріли створено з вуглецевого волокна. Їхнє виготовлення було найскладнішим завданням, оскільки вони мали бути достатньо легкими та малими, щоб поміститися всередину апарата, але при цьому висуватися на цілих 9 метрів.
Крім того, ACS-3 має 4 камери, що можуть робити панорамні знімки вітрила та композитних стріл. Очікують, що перші фото надійдуть уже 4 вересня. Після успішного виконання першої мети – розгортання – далі інженери управління почнуть демонстрацію можливостей вітрильника, виконуючи маневри, нахиляючи вітрила та змінюючи його орбіту. Апарат можна побачити із Землі завдяки великій відбивній здатності та висоті орбіти в 1000 кілометрів, вдвічі вище за орбіту Міжнародної космічної станції. На сайті Heavens Above опубліковано координати та маршрути сонячного вітрильника, за якими його може бути знайдено в нічному небі. Загальною метою ACS-3 є збір даних для створення більших вітрил, що зможуть генерувати потужнішу тягу. Нова технологія дасть змогу будувати їх площею до 2000 квадратних метрів. Майбутні вітрильники зможуть допомагати в завданнях раннього попередження космічної погоди, програмах із розвідки астероїдів, а також місіях зі спостереження за полярними областями Сонця. Четвертий проліт космічного апарата BEPI Colombo повз Меркурій 4 вересня відбувся за дещо іншою траєкторією, ніж було заплановано. Зонд пролетів повз планету на відстані в 165 кілометрів, на 35 кілометрів ближче, ніж передбачали спочатку. Оновлення маршруту пов'язано з проблемою в двигунах, через яку вони працюють не на повну потужність. Меркурій – це найменш досліджена планета Сонячної системи, зокрема тому, що дістатись до неї надзвичайно важко. Апарат рухається від Землі з великою швидкістю, та через потужне гравітаційне тяжіння Сонця настільки прискорюється, що утриматися на орбіті найближчої до зірки планети стає складно. Для подолання цих перешкод BEPI Colombo має виконати 9 гравітаційних маневрів – один біля Землі, два біля Венери та 6 навколо самого Меркурія, що зрештою дасть йому змогу закріпитись на орбіті останнього. Після цього розпочнеться основна наукова фаза місії. А з моменту старту в жовтні 2018 року зонд уже здійснив 3 маневри. BEPI Colombo складається з 2 орбітальних апаратів – Mercury Planetary Orbiter Європейського космічного агентства та Mercury Magnetospheric Orbiter Японського агентства аерокосмічних досліджень. До мети місії їх доставляє інший апарат – модуль Mercury Transfer Module. У квітні 2024 року інженери виявили електричні струми між сонячною батареєю МТМ та блоком розподілення енергії, що призвело до зменшення потужності електричних двигунів. Хоча інженерам вдалося відновити тягу на 90% від початкової, за словами керівниці місії від ЄКА Санти Мартінес, вона все одно є нижче мінімальною, яка необхідна для виведення апарата на орбіту Меркурія в 2025 році. Саме тому команда місії ЄКА розробила новий маршрут, який дасть зонду змогу використовувати менше тяги, але уповільнитися та змінити напрямок. Під час четвертого прольоту повз Меркурій на апараті працювали 10 із 16 приладів, поле зору інших заблоковано апаратом-носієм. Вони збирали наукові дані про напруженість магнітного та електричного полів і вимірювали частинки його середовища до, під час та після проходження. Це також дало вченим змогу перевірити коректність роботи приладів. Не працювала й основна камера, але 3 камери моніторингу на МТМ зробили чорно-білі знімки. Перші вже опубліковано 5 вересня. Інші 2 маневри навколо Меркурія мають відбутися за початковим планом. 5-й у грудні 2024 року та 6-й у січні 2025. І також змінити швидкість і напрямок руху BEPI Colombo. Оновлений маршрут відкладає вихід апарата на постійну меркуріанську орбіту на цілий рік – із грудня 2025 року на листопад 2026. Космічний телескоп Джеймса Веба ідентифікував 6 нових блукаючих планет – вільноплаваючих об'єктів планетарної маси у молодому зоряному скупченні NGC 1333. Ці новесні тіла, не пов'язані з жодною зіркою, дають вченим цінні підказки щодо процесів, які формують зірки та планети. Надзвичайно глибокий спектроскопічний огляд, проведений за допомогою інструмента NIRIS, виявив ці тьмяні об'єкти з винятковою точністю. Нововідкриті планети мають маси, оцінені між 5 і 15 масами Юпітера. Одна з менших, що має масу близько 5 мас Юпітера, виділяється тим, що, можливо, має диск. Це потенційно робить її найменш масивним з відомих нам об'єктів з наявністю диска на орбіті. Блукаючі планети особливо цікаві, оскільки вони кидають виклик нашому розумінню формування планет.
Існуюча теорія припускає, що ці об'єкти могли утворитися подібно до зірок, або ж бути викинутими з планетарних систем. Відсутність об'єктів маси Юпітера в цьому огляді, незважаючи на виняткову чутливість JWST, натякає на досягнення нижньої межі процесів формування, подібних до зіркових, що надає важливі дані для уточнення сучасних моделей утворення зірок і планет. Це відкриття також ставить під сумнів наші уявлення про поширеність таких блукаючих світів. Огляд показує, що близько 10% об'єктів зіркового скупчення NGC 1333 можуть бути блукаючими планетами, що є більшою часткою, ніж очікувалося від традиційних функцій маси зірок. Це відкриття може мати значні наслідки для нашого розуміння того, наскільки поширеними можуть виявитися ці невловимі об'єкти у ширшому Всесвіті. SpaceX та FAA – скандал через терміни. Ніколи такого не було, і от знову. На власному сайті компанія ZXOM у лого випустила доволі багатослівне повідомлення, суть якого можна висловити лише одним реченням – ми надто довго чекаємо на ліцензію на п'ятий політ. Річ у тім, що FAA, видаючи ліцензію на політ четвертий, дозволила здійснити кілька польотів за тією траєкторією. У п'ятому польоті планується повернення першого ступеня до місця старту, тож траєкторія змінилася і потрібен новий розгляд. І SpaceX надала документи всередині серпня, тут все зрозуміло і передбачувано. А от обурення викликане зовсім іншим. Кільце для гарячого поділу ступенів буде скинуто трохи в іншому місці, на відміну від четвертого польоту. І FAA через це організувала з Національною службою морського рибальства консультації, що триватимуть 60 діб. Адже кільце для гарячого поділу може вдарити якусь рибу. Якщо під час цих обговорень виникнуть нові питання, то лічильник днів обнуляється. SpaceX розраховувала отримати дозвіл на п'ятий політ у середині вересня, тож можна зрозуміти їхнє обурення. Людина, що писала той текст на сайт, була явно розлючена. Звісно, вона пригадала й дивний скандал через систему подачі питної води під стартовий стіл, внаслідок якого SpaceX довелося заплатити штраф – 3750 баксів. Хоча змінилася тільки назва дозволу, а не процедури на стартовому столі. Не забули розповісти про те, як багато робиться для збереження дикої природи в Південному Техасі. Черепахи та птахи в повному порядку. Більше про терміни сказати нема чого, тож подивімося, що ж було зроблено в залізі за час виходу попереднього випуску дайджесту. Співробітники компанії цілодобово і у великому обсязі працювали над руками меха-зілли. Постійно щось прикручували, знімали, змінювали конструкцію і знову закріплювали. У кожну з рук на всю довжину встановили демпферні елементи. Вони будуть м'ятися під час ловлі ступеню. Явно рішення тимчасове, і для швидкої багаторазовості потрібно буде щось інше. Згодом провели повні випробування лову віртуального ступеня. І на цьому роботи з мехазілою не було закінчено. Команда продовжує знімати і прикручувати поліпшені деталі. А ось що далі робити до листопада, в сенсі великих етапів, не дуже зрозуміло. Можна провести тести з баком, що спускатиметься на крані, адже все одно робити поки що більше нічого. Погляньмо на складальний майданчик. Туди привезли шлюз для прототипу місячного Starship. Сам шлюз зробили з кисневого посадкового бака прототипу першого ступеня B-15. Подивимось, всередину якого Starshipа його встановлять. У Мейсі провели випробування з тестовим баком під номером 16, а отже зміни в проєктуванні Starshipів не за горами. Там же в Мейсі почали готувати до вогневих випробувань прототип S-31. Якісь конструкції, що натякають на дещо цікаве, привезли до складального майданчика. Поки що замало даних, тож почекаємо, що з цими елементами робитимуть далі, і розповімо про це в одному з наступних випусків дайджесту. Запуски. 6 вересня відбувся запуск місії Enroll-113, під час якої ракета Falcon 9 Block 5 відправила на орбіту третю партію супутників для секретної розвідувальної програми. Корисне навантаження містить супутники, розроблені спільно SpaceX і Northrop Grumman, з метою надання можливостей для спостереження і збору розвідданих. Запуск був успішний, і перший ступінь носія повернувся на платформу після 20-го польоту. 10 вересня було запущено місію Polaris Dawn, перший старт у рамках приватної програми Polaris, про яку ми розповідали сьогодні в окремому блоці. Перший ступінь ракети повернувся на посадкову платформу після 4-го польоту.
12 вересня ракета Falcon 9 Block 5 відправила на низьку орбіту перші 5 супутників із програми Space Mobile BlueBird Block 1. Ці апарати призначені для створення космічної широкосмугової мережі, сумісної зі звичайними мобільними телефонами. Перший ступінь ракети було успішно повернуто на стартовий майданчик після 13-го польоту. На нашому каналі подивіться випуск з минулої суботи Digest Plus, а в ньому ми з головним редактором Марком Романовим розповіли про найцікавіші новини серпня, які не було включено в звичайні випуски. Посилання на матеріал буде в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про вплив блискавок на магнітосферу, про рекордний гравітаційний маневр та про зв'язок від Nokia на місяці. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу!